А вже що їм насамперед треба купити? Так це хлопчикам по прянику та по свистунцю, а дівчаткам по цукерці та по рожевій стьості. Це вже справді треба. А то прийде молодиця додому, а дітвора учепиться їй за спідницю. Дайте, мамо, пряницька, дайте, мамо, канахветика. Тут вона й витягне всю свою ласу покупку з-за пазухи та й наділить малу свою челядь. Тому той бажаний отой ярмарок для всіх селян. І йдуть вони на нього з усіх усюд. А сцен, а типів, а розмов там, Боже ти мій. Ось підіть на Майдан, придивіться до всіх та прислухайтесь до гомону людського. Ось довгий ряд, заставлений з обох боків різним сільським посудом. Передусім падає у вічі ціла гора горщиків, мисок, полумисків, макітер, кухликів, жаровень. За однією з куб цього добра стоїть високий, з невеликими сивими вусами, в широких шароварах, закладених за халяви чобіт, у поношеному картузі на голові, худорлявий і суворий дід. Скільки статечності на його обличчі, скільки усвідомлення того, який то коштовний товар лежить перед ним. На низькі поклони він ледве киває головою, на всякі підлещування він хіба що двома словами відповість. Ось підходить до діда молодичка, ладненька, причепурена, трохи грайлива. Вона довго перебирає розкладений на землі посуд, вибирає собі одного горщика і улесливим голоском питає у діда: «Дідусю, за 2 копійки занести?» «За 3 копійки занесеш», – відповідає їй повагом дід. «Дідусю, та він же маленький». «Бери величенький, дідусю, та він же трошки хутенький». «Бери кріпенький, дідусю, віддайте таки за 2». «Буде він у тебе і за 3, я й так по-божому. Та йому настояща ціна 5, а я вже по-божому віддаю за 3». Та молодичка, знайшовши таку ціну високою для себе, відходить до іншого продавця. Далі діда гончаря стоїть дядько гребінщик, перед ним лежать дерев'яні гребені, гребінки, днища, веретена. Цей продавець важливіший від першого. Ось підходить до нього незначний панок і м'яким голосом питає: «Звідки ля вас сюди Бог приніс?» «З-під Охтирки». «Що ж воно за Охтирка така?» «Город такий, ніщо». «А з якого ж ви села?» «Кажу ж, з-під Охтирки, та й уже». «Мабуть, десь важенний город». «А вже що важенний?» Тут на дядьковому обличчі з'являється стільки величі, що він з важенного города, і така поблажливість, ба навіть презирство до миршавого панка, який смиренно стояв перед ним, що сам дядько, який з такою гордістю відповів на запитання панка, з проквола кидає й йому: «А ви ж самі звідкіля?» «Я?» «Е, ж ви!» Він не каже «еге», а каже «е», тому що так набагато значливіше. «Я з Петербурга». «З Петербурга», здивовано перепитує дядько. «З Петербурга», знову повторює панок. Тут ролі несподівано міняються. Яким неважливим є місто Охтирка та місто Петербург, навіть і в дядьковій уяві все-таки важливіше, і тому він мимовільно змінює своє ставлення до панка і, знизивши високий тон на звичайний, зізнається йому, що він із села Водолаг. Правда, теж не маленьке село. Що товар його на теперішні лихі часи погано йде, і перевезти його у таку далеч коштує стільки, що не варто було за нього й тратитися. Ще далі від гребінщика стоїть дядько, який продає крейду для мастіння хат. Біля ніг його лежить ціла купа крейди, нею ж вимащена вся його пика. «Що ж це воно таке? Для чого це ти вимазався? Та й стоїш, як той святий». «Хіба не бачите, для чого? Це виставка така, щоб усякий бачив, що я крейду не друге, що продаю очі».
Тут продають сало, масло, сир, яйця, цибулю, часник, пасльон, груші та інший товар. Ось біля воза, повного сушених груш, стоїть чоловік і вигукує: «По груші, по груші!» До нього підходить дядько, десь так 35 років, і лаконічно питає: «По чому відро?» «По 20», так само лаконічно відповідають йому. «А по 15 з верхом?» «Як по 15, то хай буде й так. А циберка буде моя, хай буде й твоя. А верх добрий виведеш? Виведу, як жіноче веретено, та тільки як ти таку циберку з таким верхом додому понесеш?» «А як їй понесу? Сяду у тебе коло воза, верх увесь з'їм, а те, що зостанеться, додому понесу». І дядько, заплативши 15 копійок за відро груш з верхом, сідає біля воза продавця і починає їсти груші. Їсть доти, поки верх не зрівняється з вінцем циберки. Тоді підводиться і спокійнісінько з рештою груш іде додому. У тому ж ряду давно вже крутиться якась молодиця з червонястим півнем, якого вона носить під пахвою і пропонує охотникам. «Що ти, молодиця, носишся тут з півнем? Уже як продавати, так продавала б курку, а не старого півня», – кепкує з молодиці якийсь дотепник. «Ге, курку, курка й собі здасться», – задиркувато відповідає молодиця і зникає у натовпі. А ось по ряду, де продають шапки, брелі та картузи, пробирається високий, з довгими, густими і чорними вусами, в якомусь невиразному шлику на голові, вже не молодий, але впевнений у своїй гідності дядько. Він, мабуть, шукає когось з продавців, зазираючи через голови людей, які вештаються туди-сюди в цьому ряду. Ось нарешті знайшов того, кого він так давно шукав. «Здрастуйте, пане Гряк! Здрастуйте, пане Шпак! А що у вашім гамазині для мене шапка є?» «Є! Вибирайте, яку долюбля!» «Ну, оця, скільки ж просе?» «Карбованця!» «А полтинника вона не візьме?» «Ні, це діло не вкипить». Відповідь була такою рішучою і такою безапеляційною, що пан Шпак, певно людина така ж рішуча, як і сам пан Гряк, одразу відходить в інший бік. Може, для того, аби шукати собі уже не гряка, а якогось сороку чи горобця. В ряду, де виставлені дерев'яні лопати, залізні заступи, великі, середні і малі діжечки, дубові з товкачами, салотовки, там свої продавці і свої покупці. Ось біля купки дерев'яних лопат давно вже стоїть і перебирає товар тутешній пан Дяк. Сивий, хитрющий, мов з хреста знятий з довгою кіскою ззаду, у новому заради свята трохи за великому на нього підряснику. Це Ілько Хведорович Сливицький, який колись у дні далекої молодості славився своєю веселою вдачею, що приводила його не раз то в Капернаум, то в Канну Галілейську. А тепер він утвердив за собою репутацію великого знавця церковного статуту і тонкого тлумача брюсівського календаря. О, це знаюка, великий знаюка. Він і самому оцю Парфентію, як коли-то підніс спингви, піднесе. Він давно вже б і попував, так не можна йому через те, що він другу жінку держить. Він дуже добре передбачає погоду за брюсом на щодень, а також заздалегідь на початку кожного нового року, у якій країні і коли саме народиться наймудріший царевич або великий завойовник принц. Ілько Хведорович давно вже гарує коло купки лопат, вкотре він уже перекидає їх, вкотре бере в руки то одну, то другу, але ніяк не може вибрати на свій смак. То йому треба ширшу, але таку, щоб вона при цьому була й замашна. То йому треба товщу, але щоб вона була й легка. А річ вся була в тім, що продавець правив за лопату 25 копійок, а Ілько Федорович давав йому 15, і лише після цілої години торгу накинув
і стійкість другого доводили і продавця, і покупця мали не до виснаження. І коли це все б скінчилося, невідомо, якби у цей торг не втрутився панок, який проходив мимо, той самий, який вів розмову з гребінщиком. Поважаючи Ілька Федоровича за його глибоку обізнаність у святому письмі і ще більше за тонке розуміння брюсівського календаря, він подарував йому новенького паперового карбованця і тим розрубав Гордіїв вузол між Ільком Федоровичем та продавцем. Потому Ілько Федорович скоро зійшовся з упертим продавцем і з невимовною радістю поніс лопату додому, пробуючи її дорогою то правою, то лівою рукою, мов би, тим самим хотів пересвідчитися, чи вона замашна, чи вона не замашна, чи вона важка, чи вона не важка. Оце ж і вибрали Ільку Федоровичу лопату так лопату. Це така, що вже сама буде кидать. Здорові були? Здорові. На ярмарку? На ярмарку. У тому ж ряду, але трохи вглиб, понаставлено безліч скринь усіляких розмірів. Тут головним чином торгуються батьки. І особливо матері, які мають дорослих дочок і готують їм віно. Купуючи скриню, слід основну увагу звертати на те, щоб вона була розмальована яскравими фарбами і прикрашена квітами як на віку, так і на боках, надто ж спереду, щоб вона була окута широкими смугами заліза, мала замок із гучним протяжним дзвоном і щоб під нею були коліщата для легкого пересування з місця на місце. А всередині був би ще невеличкий прискринничок для голок, ниток, намиста, коралів та інших дрібничок. Найціннішими вважаються скрині, зроблені у губернії, тобто у самім Катеринославі. Ось біля одної такої скрині давно вже мало не зранку торгуються чоловік та його жінка. Вже кілька разів вони то підступали до продавця, то відступали від нього, діючи то спільно, то нарізно. Вони давно вже добре оглянули скриню і пробували на міцність залізні завіси і дослуховувалися до дзвону замка і перевіряли міцність дерев'яних коліщат і милувалися ясністю барв та фігурністю квітів. Уже кілька разів вони перекочували скриню з місця на місце, кілька разів перекидали її з боку на бік і кілька разів ставили її на попа. Скриня і так була хоч куди. Та одна біда. Продавець надто великі гроші правив за неї, аж 8 карбованців з четвертаком. Та поступіться таке земляче, хоч одним карбованцем спасибі вам. Не можна? Ніяк не можна, бо ця скриня, самі бачите, роблена не де, як у губернії. Та ми бачимо, добре бачимо, та все-таки слухайте, земляче, все-таки збавте що-небудь з 8. Молода буде за вас, і лягаючи, встаючи, Бога молити. Збавте таке, пане купець, спасибі вам. Що ж, як не можна? Я б і радий, так скриня ж губернська, у самому Катеринославі роблена. От підіть до того дядька, у того скрині Скрилова, то то і дешевше вам віддасть. А що ж ти думаєш за Крилів? Крилів теж непоганий город, а скрині в нього робляться такі, що, може, краще і губернських скринь. От ідіть сюди лишень, пані матко, то я вам покажу таку скриню, що не тільки в губернії, а десь і во всій імперії не знайдете такої. Та пані матка добре знає, що одне купити до цієї скрині губерську, і друге купить не губерську. Слава зовсім не та. Про губерську скриню буде знати ціле село, і це може стати принадою для багатих женихів. І тому торг за губерську скриню знову поновлюється і знову триває 2-3 години. Нарешті скриню купили і урочисто перекотили просто з ярмаркового майдану додому. Кожний зустрічний, йдучи на ярмарок, або повертаючись з нього, зауваживши, що через майдан котять скриню, неодмінно зупиниться, огляне її з усіх боків, спитає про ціну, похвалить фарби, гарно намальовані на ній квіти, вислухає, як дзвінко дзвонить у скрині замок.
і по сьому відійде собі. А покупці котять свою скриню додому ще з більшою урочистістю. Біля самих воріт пані матку зустрічають сусіди. Також оглядають скриню з усібіч, також дивуються причудовим квітам на ній і причудовому дзвону замка. От скриня, так скриня, та ще й на колесах, та ще й з прискринком. Тепер так, що Мар'янко хоч за королевича виходь. А тим часом ярмарок іде собі далі. Людей на ньому поки що не менше, а більше. Сонце піднялося вже досить високо. Настав день. Тож ярмарок розгорнувся в усю широчинь і став велелюднішим і гамірливішим. Ось в одному ряду майдану чутно, як євреї, єврейки та їхні діти кричать на всі голоси, надриваючись і гаркавлячи, закликаючи під своє шатро дівчат, молодиць та старих жінок, пропонують їм усілякі ситці, хустки, квіти, стрічки, очіпки, панчохи та інші речі жіночого вбрання і прикраси. В іншому ряду з цілого моря розмаїтих голосів вирізняється голос продавця кабанів та свиней, який божиться, клянеться, в рот землю кладе, і все це для того, аби переконати покупця у найкращих якостях його свиней, з-поміж яких одна двічі на рік дає по 15, а друга по 18 поросят. А кабан, якщо зведеться на задні лапи, то стане по плечі он тому високому жандарму Андрію, що стереже генеральський двір. При цьому свиней, що верещать на всі ряди, прив'язані за одну або за дві ноги до возів, безцеремонно штурхають покупці. Свиням вторують пронизливим і несамовитим верещанням поросята в мішках під возом. З третього ряду лунають завзяті й дикі крики циган, які з'юрмилися навколо гурту коней, і всі одночасно на різні голоси кричать, лементують, махають руками, пересмикують плечами на всі заставки, паплюжачи і знецінюючи коней купців, і безсоромно розхвалюючи своїх заїжджених і затяганих шкап. Для цього вони швидко вихоплюються верхи на своїх коней, і там таки з гиком і гвалтом носяться, як знавіснілі, ярмарковим майданом, і потім задирливо і з властивостю їм циганською вимовою кричать: «А що, земляче, яка коняка? Та така моя одна більше варта, ніж твоїх три, та ця коняка в саме пекло вскочить, ще й назад вискоче, та вона за три дні трьох оберемків сіна не з'їсть, це така коняка, що вона у мене одним кізяком годується, ось дивись, ось дивись». І циган, аби довести, що його коняка одними кізяками годується, піднімає з землі кінський кізяк і суне його своєму коневі в рота. Кінь, привчений до цього заздалегідь, бере до рота кізяк і спокійнісінько жує його. От бісові цигани, чого тільки вони не навчать своїх коней, аби тільки нашого братчика обдурить? У четвертому ряду стоїть безперервний і густий гомін. Там продають і купують волів. Тут уже не спритністю треба дивувати, а тим, щоб воли були міцні на ноги, тверді на ріг, тягли пудів 60, їли дуже мало сіна і були б друзями-товаришами господареві. Тут, чоловічі, і воли, тут уже й воли, і просторі, та й подивитись же те саме, якому вони тілі. Це такі воли, що ними тільки хати перевертать. Як на кого сердитий, то зачепи хату линвою, а до линви підведи оцих волів, то вона тільки шелесне вверх. Тут сказав собі дядько: «І волики, оцей сірий, круторогий віл». Так він чує, чим ти дишиш, чого ти хочеш. Не віла друзяка. Навали на нього хуру, а сам лягає усередину воза та й спи, як у хаті на печі. Він і чорного за собою поведе, і тебе додому привезе. А як приїде під ворота, то стане та ще й зареве: «Уставай, бач, господарю, ось додому прибули». Одне слово, віл такий, що он який. Зате вже й тур.
а не деінде, і склалося прислів'я: торгуються, як за вола. Скільки разів покупець підходив до купця, і скільки разів він відходив від нього. Скільки разів купець клянеться, що його воли вартують не менше, як 200 карбованців на молодця, і скільки разів покупець доводив йому, що за них і 100 карбованців, то й того забагато. Скільки разів вони б'ють по руках, і скільки разів оглядають волів, пробують кожного з них за роги і ратиці, смикають за хвоста і вуха. Чи не сухоребрий він бува, чи твердий у нього ріг, чи надійні ратиці, чи цупкий хвіст, чи гарячі вуха. Вони й умовляють один одного, і всовіщають, улещують, причому перший називає другого товаришем, землячком, другий величає першого сябром, кунаком, кумочком, і все-таки, не зійшовшись у ціні, розходяться геть. Хай його грець візьме, тільки руку набили, а волів так і не купили. Та коли вже зійдуться, то тут б'ють пола об полу, кидають свої шапки об землю, хрестяться на всі чотири боки широким хрестом, кладуть на спини волів грудки сирої землі для того, щоб вони здорові та гладкі були, зичать один одному всього найкращого. І нарешті, розрахувавшись повністю, неодмінно йдуть до корчми на Могорич. Без Могорича немає ділу вінця. Старші костурами міняються, та й то Могорич п'ють. А тут же один чоловік та продав другому пару волів. Не шутка. Та й це ще не все. Купець, одержавши від покупця гроші, неодмінно повинен кинути йому в полу срібного золотого, інакше воли не підуть новому господареві до рук. І лише по всьому свати розходяться хто куди. А ось посеред самого майдану, куди сходяться кінцями усі ряди, лунають різкі й високі голоси жебраків-сліпців та їхніх хлопчиків-міхонож. Сліпці та міхоноші надсаджують свої голоси, витягають всі жили та м'язи на обличчі, виводячи духовні пісні та псалми про страшний суд, про праведного Лазаря, про злу Хортуну збіднілого багатія. Та як був я богат, то всяк мені рад, як став я храпак, всяк каже дурак. Та прощаю весь мир, я піду в монастир, я кості зсушу, а душу спасу. Та лежи, моя кость, лежи, не движи, страшного суду жди. Страшний суд прийде, всім діло найде. Свій сповнений жаху спів сліпці, звичайно, супроводжують гучною, репучою грою на релях, тобто на дерев'яних з кількома струнами та круглими валками лірах. І православні люди, які проходять біля сліпців, зворушуються до сліз від таких божественних сальм і одразу ж кидають у кварти, що стоять перед співцями, просто на землі, працею зароблені гроші. Хто копієчку, хто й дві, а хто й три. Оцей сліпець найбільше всіх грає. Як ускажеш, такий загра, найчище Лазаря гра. Трохи далі від лірників стоїть весела корчма з відчиненими дверима. Її густо з усіх боків обліпили, як бджоли вулики літнього дня, діди, дядьки та парубки. Зсередини її чутно тонкі звуки гарної сопілочки і улюбленого українцями бубна. Уже здалеку чутно, як під звуки бубна хтось завзято отчебучує такого тропака, від якого дрижить підлога, дрижать шибки, дрижать стіни корчми. Ех, штани мої шаровари, та ще й дома троє. Та й брешеш, сучий син, одні як є, то й ті позичені. Ой ти, дядечку Мусію, чи бачив ти чудосію, як попова кобила поросята водила, поросяток привела, а їм їсти не дала, поросята пищать, вони їсти хотять, вони їсти схотіли, та знялися, полетіли, на дуб дерево сіли. Ой ти, дядьку Мусію, чи ти бачив чудосію, як у полі мужик штаньми рибу ловив, та й медведя зачепив. Ай, ну да, та й медведя зачепив. Ось корчми виходять під руку двоє задушевлених.
другий в лівий. Вони неквапно вибираються на дорогу і, ледь повертаючи язиками, продовжують почату раніше розмову. «Куме! Куме, слухайте сюди, куме! Я йому піднесу. Я йому тому завірюсь і покажу. Я чоловік строгий. Я йому... Куме, слухайте сюди, куме! Я йому покажу. Я з тим, що йому піднесу. А це ти в п'ять із корчми трясся тобі в печінки, несподівано налітає на старого чоловіка його люба жіночка. А полотно де дів, що я тобі дала продати? Продав. А гроші куди сховав? У корчму. Чи не ти ж зарікався, чи не ти ж заприсягався, що до віку не підеш у корчму? І зарікався, і заприсягався. Так що ж, як такі... Грошта дуже круглі. Як ідеш повз корчму, так самі котяться туди. Так ось я ж тобі докажу, я щось тобі покажу, так ось я ж тобі піднесу, піднесу. І люба жіночка почина підносить своєму строгому чоловікові кулаки і в спину, і в потилицю, і в боки. Та чоловік наче й не чує нічого того, що вона йому підносить. Буцімто перед ним не жінка, а жалюгідний комар. Куме, слухай сюди, куме! Та кума давно вже й сліду нема. Забачивши жіночку свого ласкавого кумочка, він зібрав усі свої слабенькі сили і швиденько звернув ліворуч від корчми, і потім хутко зник у глибині свого подвір'я. Раптом до всього цього гвалту, крику, вереску гомону, стогону гамору й гулу додається ще протяжний різкий дзвін, що долітає з панського двору. То благовіст у генерала Куркуль-Запорозького на обід. Тож прощавай розкішний ярмарку з усіма твоїми дідами, молодичками, парубчаками, парубочками та дівчатками. Зимівник козацький. Увесь наявний склад запорозького низового війська різко ділився на дві категорії – січових козаків або товариство та посполитих або зимівчаків. Січові козаки жили без жінок і за споконвічними старокозацькими звичаями не мала права вводити в Січ жодної жінки, тобто ні матерів, ні сестер, ні дружин. Це пояснювалося тим, що запорожцеві, який заповзявся вічно воювати з ворогом, ніколи було возитися з жінкою. Крім того, серед запорожців ходила легенда, що у той день, коли ступить на Січ жінка, не бувати більше Січі. І кажуть, ніколи потьомці не взяти б було Січі, коли б перед тим один із січових старшин не провів під виглядом джури-зброєносця якусь молодичку, московську красуню. Позбавляючи себе родинного щастя і родинної втіхи, січовий козак зате вважав себе справжнім лицарем. Брав участь в одержанні військової здобичі, військової платні, подавав голос на військових радах в усіх випадках приватного та громадського життя. Під час війни виступав зі зброєю в руках проти ворога. У мирний час віддавався веселищам, бенкетам та гульні, вважаючи невідповідним званню лицаря заняття орача і домогосподаря. Але хто ж тоді в Запорожжі виконував обов'язки орача і домогосподаря? Виконував їх на Запорожжі осібний стан людей, так звані посполиті, які жили родинами у зимівниках, козачих хуторах, розкиданих по всіх запорозьких паланках. Скільки було таких хуторів у Запорожжі? Через брак даних сказати не можна. Як не можна сказати й того, скільки було посполитих козаків. Можна сказати лише, що на кінець історичного існування Запорожжя усіх населенців-зимівників було 90 тисяч чоловік. Причому найбільше посполитих було у паланці Самарській, тепер Новомосковський повіт Катеринославської губернії. Найбагатші дарами природи і найвіддаленіший від татарських наскоків. Найменше посполитих припадало на східні паланки – Калміутську та Прогноїнську, тепер Олександрівський повіт Катеринославської та Дніпровський повіт Таврійської губернії, як на суміжні з татарськими кочів'ями.
Близько границі не будуй світлиці, казали запорожці. Посполиті, котрі жили у Запорожжі хуторами-зимівниками, як і взагалі будь-які селяни, займалися хліборобством, тваринництвом, конярством, рибальством, садівництвом, рільництвом. Відмінність між посполитими, які жили на території Польщі чи Росії, та посполитими Запорожжя полягала в тому, що запорозькі посполиті не знали кріпацтва і не були залежні від меж землеволодіння. У Запорожжі вся земля належала війську і нікому зокрема. Але оскільки її було набагато більше, ніж населення, то кожен міг брати собі таку ділянку, яку подужує обробити наявними силами. Користуючись безперешкодно особистою свободою і земельними благами, кожен запорозький посполитий повинен був за це виконувати певні обов'язки, встановлені січовим товариством і освячені віками історичного життя запорожців. Зокрема, займаючись головним чином селянською працею, посполиті водночас вважалися козаками. Вони не були звільнені від військових обов'язків, і у виняткових випадках, коли йшлося про великі походи проти ворогів, також кликалися до зброї. Тоді у Січі стріляли з гармати, у паланки розсилалися машталіри, що піднімали у похід усе козацтво, і посполиті брали коней, зброю та провізію і негайно йшли у Січ. Як військово зобов'язані, усі посполиті взагалі мусили з'являтися у Кіш. Певно, раз перед вступом до запорозького війська для взяття на козацтво. Крім обов'язків військової служби, посполиті залучалися також для варти та кордонів, для лагодження у Січі куренів, зведення артилерійських та інших козацьких споруд. Та головним обов'язком їх було годувати січових козаків. Це були справжні тобі запорозькі домогосподарі. Обробляючи землю, розводячи худобу, коней та овець, вони заготовляли на зиму сіно, влаштовували пасіка, збирали мед, фрукти, овочі, займалися дрібною торгівлею, промишляли сіллю, утримували поштові станції тощо. Левову частку всього надлишку вони привозили в Січ для потреб січових козаків. Решту залишали для себе та своїх родин. Крім постачання Січі волів, корів, телят, овець, усіляких овочів та фруктів, посполиті зобов'язані були також сплачувати Січі так зване домове. До 1758 року один карбованець з родини, а з 1758-го – півтора. При постійних зв'язках січовиків з посполитими козаками-зимівчаками між тими і тими виробилися своєрідні умовні знаки та паролі. Січові козаки, які приїздили у зимівник або козацький хутір, не спішуючись, повинні були насамперед тричі гукнути «Пугу, пугу, пугу». Господар, зачувши теє, відповідав прибульцям двічі «Пугу, пугу». Ті свого боку на цей дворазовий знак знову кричали «Козак з лугу!». Господар, не задовольнившись цим, через вікно питав «А з якого лугу? Чи з великого, чи з малого? Як з великого, йди до кругу!». Придивившись до вершників і переконавшись, що то справді січові козаки, господар зимівника гукав до них «В'яжіть коней до ясел та просимо до господи!». Тоді з хати вискакували господареві хлопці і заводили козацьких коней до конюшен, а самим гостям показували дорогу до господи. Гості спершу входили в сіни, клали там на тяжах свої ратища, затим з сіней ступали в хату, де передусім хрестилися на образи, пізніше вклонялися господареві і казали «Ота мене, товариство, ваші голови». Відтак господар просив сідати прибулих гостей на лавах і пропонував їм різне частування – напої та наїдки, при чому, звичайно, подавалася тетеря. Коли випаде скоромний день, то варили тетерю до молока, коли ж піст – тетерю до води. Погулявши весело і досхочу декілька днів, гості збиралися від'їздити, дякували ласкавому господарю за частування. «Спасибі тобі, батьку, за хліб, за сіль. Пора уже по куренях роз'їжджатися до домівки. Просимо, батьку, і до нас, коли ласка».
Прощайте, пане товариші, та вибачайте, чим багаті, тим і раді. Просимо не гніватися. Після цього гості виходили з хати. І січовики, вихопившись на них, мчали від зимівника. План козацького хутора кінця XVIII століття, що дійшов до нас, дає чітке уявлення про те, як він влаштовувався і з яких частин складався. Хутір прилягає до річки і творить собою просторий чотирикутник. Передусім видко в'їзну браму, затим широкий двір, глибині якого стоїть довга хата-господа з коморою, сіньми, кухнею та світлицею. Ліворуч, навколо подвір'я, починаючи від воріт, стоять гамазей, повідка для возів і в кінці, навпроти господи, хижка. З лівого боку знову повідка, двір для худоби. В одну лінію з господою – гамазей, правіше гамазею – в лінію – скирти сіна та соломи. Далі клуня і вище клуні – ворота для завезення хліба з поля. За двором і током – ближче до річки йдуть сад та город, до яких веде хвіртка між господою та хижкою, до саду та ворота між господою та гамазеєм. Зовні біля воріт та по кутках стоять на високі вежі, звідкіля козаки пильнували ворога, і коли треба було, стріляли в нього з гаківниць. Проводи козака до війська. Важким було життя українського козака, який споконвіку воював то з татарвою, то з турками, то з поляками, через що завжди перебував у тривозі, часто залишав родину, батьківську домівку, вітчизну, щоб боротися з лютими ворогами проти усього чужинського, усього нехристиянського, неправославного. Важкою була доля української козачки, матері, козакової дружини або коханої дівчини, яких козак залишав заради боротьби. Вищою мірою поетично, зворушливо і водночас надзвичайно правдиво зображують долю козачки українські народні пісні, що дійшли й донині, записані в різний час шанувальниками народної творчості. Та над усе зворушливі ті пісні, в яких оспівується велике горе української дівчини, яка довго, вірно і щиро кохала молодого козака, а затим мусила з ним розлучитися, бо йому конче треба було йти до війська. Молодий козак зустрічається з дівчиною то біля рубленої криниченьки, то в гурті на вулиці, то у садку під калиною. Давно уже дивиться на неї мовчки, затим починає піджартовувати, називає серденьком, ластівкою, квіточкою чи зіронькою. Молодість, краса і завзяття козака не полишають байдужим дівоче серце. Дівчина також, спершу соромлячись, пізніше вже сміливіше дивиться на козака і на ласкаві слова його відповідає то довгим поглядом, то полум'яним рум'янцем, то тихим і коротким зітханням. Гарно літніми українськими вечорами. Весело щебече соловейко. Грайливо кує зозуля, дзвінко свистить дремлюга, таємниче перешіптуються дерева. Усе це сприяє тому, що козак і дівчина, зустрівшись випадково у темному вишневому садку, вже не задовольняються одними лиш несміливими поглядами, а переходять до палких, безмежних і беззавітних любощів. Закоханим співчуває все живе і неживе навколо. Як ми з тобою любилися, сухі дуби розвилися, як ми з тобою кохалися, віти дуба гойдалися. Тривалий час приховуване почуття кохання дівчини до козака зрештою стає відоме батькові та матері, усьому селу. Батьки, якщо тільки бачать, що козак до пари дівчині, не чинять перешкод дочці. І тоді для закоханих починається найщасливіша і найкраща пора у їхньому житті. Дівчина віддає своєму коханому все своє серце і всю свою душу. Лише тілом вона залишається чистою. Кохання дівчини і козака хоч і беззавітне, проте водночас зовсім безгрішне. Дівчина голубить і цілує свого коханого. Дівчина снить своїм козаченьком, живе душею і серцем нерозлучно з ним.
Виконуючи з особливою старанністю всю найтяжчу хатню роботу, вона разом з тим знаходить час, щоб вишити шовком своєму коханому або сорочку, або хусточку про свято. Шовком шила, золотом рубила, задля того козаченька, що вірно любила. Про що мріють закохані? Ой, пора, мати, жито жати, бо вже колос похилився. Пора, мати, дочку дати, бо вже голос ізмінився. Мати не перешкоджає дочиному щастю і жде, дожидає осені, аби прийняти старостів від парубка. А тим часом докладає всіх зусиль, щоб звити затишне кубеличко своїм молодятам. Для того на першому ярмаркові купують майбутній молодій розмальовану скриню. До бабусиних плахт додають нові, ще кращі. Купують срібні позолочені дукати, і до них різнокольорове скляне намисто та коралі. Так само готуються і в родині нареченого. Тим часом закохані не марнують часу, і при зустрічі десь у затишному куточку цілуються і милуються, мов ті голуб'ята. Та ось одного нещасливого дня – щире кохання козака та дівчини несподівано переривається. Як загадано-заповідано усім парубочкам у військо йти. У кого є коні, то годуйте, а в кого немає, то купуйте. В кого є син, то зряджайте, в кого немає, то наймайте. Гострим болем крає серденько дівчини та звістка. Недаремно їй напередодні так жалібненько зозуля у садочку кувала. Недаремно їй такі зловісні сни в останні ночі снилися. Недаремно їй милий чорнобривий таким любим, таким милим і таким дорогим здавався в останні вечори, що вона на нього дивилася б і не надивилася, голубила б його і не наголубилася. Та дівчина є справжньою українкою, справжньою дочкою свого батька-козака. Усвідомлюючи священний обов'язок молодого козака як захисника вітчизни, вона намагається якомога глибше приховати свої почуття, силкується показати, що вона далека від того, щоб вдаватися в тугу, і що тільки одна ненька знає її справжній настрій. Мила хату, мила сіни, та й загадалася, вийшла мати в нову хату, та й догадалася, та й стала питати, чого стала моя доню важенько зітхати. Донька, схвильована запитанням своєї неньки, не витримує до кінця своєї ролі і з риданням зізнається матері, як важко їй розлучатися із судженим. Вона просить стару неньку благати Бога, аби він дав сили пережити тяжку розлуку з милим. Дівчина й не мріє про те, щоб її коханий козаченько не їхав до війська і залишився вдома біля своєї коханої. Ні, вона знає, що для кожного козака боротьба з ворогом за батьківщину, за український народ, за рідну Україну – головна мета життя. Вона прохає у Бога лише про одне. Щоб Господь захистив її милого від ворожої кулі і повернув його після війни додому цілим і неушкодженим. І скільки ж то ласки, скільки ніжності, скільки кохання виявляє дівчина козакові в останні дні їх гіркої розлуки. «Козаченько мій голубе, вольни мою волю, перебуджити серденько хвилинку зо мною. Ой, рад би я, дівчинонько, і дві зоставати. Уже військо виступає, треба поспішати. Пішли вони в чисте поле, а овечки з поля. Заплакала дівчинонька, край козака стоя. Козаченьку, сизий орле, куди од'їжджаєш? На кого ж ти молодою мене поручаєш?» Розлучаючись, козак з дівчиною палко запевняють одне одного у незрадливому коханні і довічній вірності, поки світ сонця. Минулися входи через переходи. Козаченько, серце моє, любитись нам довго. Дівчинонько, серце моє, сизає голубко, хіба смертю постраждаю, любить перестану. Важко розлучатися дівчині зі своїм козаком. Важко й матері дивитися на страждання своєї дитини. І щоб полегшити їх, мати позбавляє дочку останніх хвилин прощання з милим. Хоч вона просила розбудити її вранці, у день виступу козаків з села, мати робить усе, аби тільки дочка не прокинулася.
чом мене моя матінко рано не збудила? Ой, як тая компанія з села виходила. Тим я тебе, моя донько, рано не збудила, пішла ж твоя женишина, щоб ти не тужила. Ти думаєш, моя мати, що я не журюся? Ой, як вийду за ворота, од вітру валюся. Ти думаєш, моя мати, та що я не плачу? Ой, вийду я за ворота і світа не бачу. Ще сумніше було тоді, коли мати, не вживши потрібних заходів, допустила свою доньку в останні хвилини прощатися з милий. Ой, їхав козак та з України, та на конику похилився. Ой, прощай, прощай, панове громадо, може, з ким сварився. Та уклонився та козак дівчині, та з коника вороного, а вона ж йому та дала хустину з-під золота самого. Та вже ж мені її не носити, ой, хіба задля слави, козацької слави, а сіделечко прикрити. Від'їжджаючи до війська, козак просив свою кохану не вдаватися в тугу, не тьмарити смутком свого білого личенька, вірити йому, що він завжди буде кохати її, і коли повернеться додому, то одразу прийшле сватів і одружиться з нею. Ой, поїхав козаченько битими шляхами, заплакала дівчинонька дрібними сльозами. Нестерпні дні наставали для дівчини після від'їзду її коханого козака. То вона тремтить, щоб їй милого не вразила куля невірного, то вона жахається, щоб він не знайшов іншої дівчини, то вона боїться, щоб її мати, не дочекавшись повернення з походу козака, не віддала її за іншого, багатого, але нелюбого її серцю парубка. З від'їздом козака сумно дівчині вдома, сумно й на вулиці. Тоді, коли її подруги веселяться, співають, жартують з козаками, вбита горем дівчина на самоті згадує свого далекого коханого. Питає себе, чи він пам'ятає про неї у далекій стороні так, як вона про нього на Україні. Дівчина не помиляється у своїх мріях. Її любий козак не тільки згадує її, а й живе, дихає нею, думає, мріє про неї. Страшна далечінь, що розділяє його з коханою, наводить його на тяжкі думки. Та не сплять мої очі, та ні вдень, ні вночі, о, якби ж мені мила та орловії крила. Орловії крила, а солов'йові очі, то я полинув би аж до милої вночі, сів би, упав би в милої в саду, в милої в саду та на винограду, чи не вийде мила та на тиху пораду. Далекі походи, важкі шляхи, страшні сутички з лютими ворогами були причиною того, що козаки далеко не завжди поверталися на любу їхньому серцю Україну. Під затінок кучерявих вишень та під рясні кущі червоної калини. Чимало їх дочасно гинуло у диких степах від ворожої кулі чи від удару шаблі яничарки. І якщо побратими не встигали вихопити забитого з рук невірних, то тіло його козацьке біле кинуте в широкому степу, омите дощами, овіяне буйними вітрами, лежало доти, поки з очей юнакових виростала висока тирса. Виповзала трава з-поміж ребер, прикриваючи замість червоної китайки шляхетні кості лицаря. Марно після того дівчина чекала свого коханого на Україну. Не один день навесні стояла вона у саду під калиною і задумливо дивилася вдалечінь. Не один раз вона садила в саду любисток та хрещатий барвінок на щастя свого любого козаченька. Не одну хустинку вона вишила для свого коханого. Уже повернувся з походу один козак, повернувся другий і третій, а її милого, як нема, то й нема. Та нема ж мого миленького, та нема мого сонця. Ой, уже ж мені надокучило, сидячи в віконця. Ждала дівка козаченька, та й ждать перестала. Пішла ж вона до Києва, черницею стала. Григорій Савич, Сковорода. Григорій Савич, Сковорода – український філософ, учений, поет та артист, який був дуже популярний свого часу у всіх колах української людності,
від європейськи освіченого пана до малописьменного селянина. Батьківщиною Григорія Савича було село Чорнуха Київського намісництва Лубенської округи, де жили його батьки, люди з простих козаків, ясна річ бідних статків та простих понять. От бідних бідних.